Та навіть попри війну, економіка України зростає чи не найшвидше в Європі. Західні аналітики вже назвали гривню найефективнішою валютою цього року. Що цьому сприяло та чи відчують на собі поліпшення пересічні українці, дізнавалася Наталя Заморська. Навіть оптимісти прогнозували зростання українського ВВП цього року не вище, ніж 2–3%. Та вже у другому кварталі економіка показала 4,6%. Причин тому кілька. Ключевым фактором являются инвестиции. Капитальные инвестиции растут четвертый год подряд. Если мы в 2015 году начинали с 13 миллиардов долларов капитальных инвестиций, то, что компании инвестируют в Украине, то в прошлом году у нас капитальные инвестиции составили уже 21 миллиард долларов. Плюс важным фактором стимулирования роста является потребление, которое в том числе вызвано трудовыми мигрантами, которые в прошлом году перечислили в Украину почти 12 миллиардов долларов. Залучити багато грошей з-за кордону вдалося і завдяки розміщенню ОВДП – облігацій внутрішньої державної позики. Задіявши цей механізм, уряд Гройсмана залучив майже 2 мільярди доларів. Вкладників привабили висока дохідність і довгоочікувана політична стабільність в країні. За словами експертів, іноземці повірили плану реформ, озвученому командою президента. Як додатковий фактор, на світових ринках помітно зросли ціни на сировину, яку експортує Україна. Все ожидают, что украинский ВВП в этом году вырастет, если мы говорим в долларах, вырастет еще на 10, а может быть даже 15%. Соответственно, примерно похожим темпом вырастут и заработные платы в долларах, если мы считаем, и, возможно, даже где-то части пенсии. Усе це вже зробило гривню найбільш ефективною валютою цього року. Вона показала надшвидке зміцнення. Тепер головне – втримати сталий розвиток економіки. Та зробити це може бути непросто. Следующий год, на мой взгляд, равно как и конец этого года, это год возможных реализации большого количества рисков, связанных с тем, что состояние мировой экономики резко ухудшается. Более активно идет стадия торговых войн между двумя основными торговыми партнерами – Соединенные Штаты Америки и Китая. Щоб вистояти у таких умовах та виправдати довіру інвесторів, Україні потрібно зробити немало анонсованих кроків. Первое – открытие рынка земли. Второе – судебная реформа и защита прав инвесторов. Ключевое – это защита от рейдерства, защита от давления силовиков, защита от давления каких-то административных или государственных организаций. А ще, кажуть економісти, важливо посилити боротьбу з корупцією, а Нацбанку ефективніше працювати на українську економіку. Це означає підтримка експортерів, українських виробників і навпаки стримування імпорту. Для цього треба опустити облікову ставку з сьогоднішніх 17% до рівня інфляція плюс 1, може 2%. І тоді українські банки почнуть кредитувати українських виробників. Необходимы серьезные подвижки, связанные вообще с развитием конкуренции, с развитием сектора малого и среднего бизнеса. Необходимы подвижки по приватизации в принципе, о чем тоже объявлялось, в том числе президентом Зеленским. Якщо новообраним Раді та уряду вдасться швидко почати втілювати плани в життя, інвестори не забаряться – і українські, і закордонні. А це одразу посприяє і посиленню економіки, і зміцненню гривні. Економісти прогнозують, що до кінця року курс валют буде приблизно такий самий або не набагато вищий, ніж зараз. Але якщо сповільниться світовий економічний спад і зменшиться торговельна напруга між Америкою та Китаєм, то у 2020-му гривня може зміцнитися навіть до 22 за долар. Наталя Заморська, Тарас Мишак. Сьогодні. Канал Україна.